легче всего. Да, половину, нам за детство уже позвонили. Чуть по-другому. Ну, максимум, чего бы я бы, может быть, делал, чего вы не делали, я бы ушел в ближняк, как только... Так у нас стояли ближние. Ближние стояли? Да. Конечно. То есть я предполагаю, что как вот ветер шел, тут было тихо, и вас не срывало теплую воду, и рыба за нее цеплялась. Ну, да, вот такое, да, предположение. Да, да. Как только ветер поменялся или стал острее, выдал вас теплую воду, и вы остались. Ну, как, да, вы стали как... Одевай обратно форму. Блядь. Ладно. Тем не менее, это вам на память. Спасибо. Саша, иди ж сюда. Ого. Он нелегкий. Ты же знаешь. Да. Одесситы нас, блядь, повесят. Одесситы нас за это повесят, да. Нерпа уже, наверное, там. Ну что, ще один кубок Львова закінчився. Змагання, яких ми взагалі не сподівалися. В певний момент, що вони відбудуться, але вони відбулися. Переважно з ініціативи самих карпятників, які не змирилися з тим, що змагань може не бути. Зібралися, провели все якби на дистанції, все онлайн, мінімальний контакт. Який він же по рахунку, я не пам'ятаю. 12 або 13. Здається, що 13. Теж таке цікаве число. Зараз веземо кубок до переможців. Це буде хіба єдиний такий офіційний контакт від одеситів, які його привезли з Одеси. Якщо ви пам'ятаєте, кубок попередньо брала теж одеська команда. Її привезли Острі Крючки команда і претендувала на цей кубок до вчорашнього обіду. Ну, на жаль, остання доба, і то не ціла, була не їх. І вони в красивому стилі зайняли друге місце, при тому взяли бікфіш змагань. Взяли два бікфіші доби, остання і передостання. Тобто виступили дуже гідно, поводилися гідно, не панікували. Не панікували, не було розпачу, що не вдалося перше місце зайняти. Ну, вони були якби ньюсмейкерами. Ще ньюсмейкером була зона С, яка до вчорашнього вечора взагалі не було зрозуміло, яка команда займе третє місце. Претендувало 5 команд. Теоретично навіть 6, але твердо 5. Ну, остання нічка, як завжди, остатня, розставила всі на свої місця, і там вже переможець зони, і відповідно бронзовий призер. Команда «Карпрофреш» з міста Тернопіль зайняла третє місце. Ну, так як я сказав, Одеса взяла друге місце, і зараз їдемо до команди Кричевичі, чемпіони світу дворазові. Показали справжній характер. Боролися до кінця, не впали духом, ну і вибороли собі перше місце, результат 199, якщо мені пам'ять не зраджує, 665 чи 695 грам. Кубок лишається у Львові, на Західній Україні, до наступного року. О. А, куди би нам його? Ну что, я еще люблю спрашивать про ощущения. Вы когда первый день 76 или 70 с чем-то килограмм было, а все там были далеко-далеко. А потом вдруг, опа, какие были ощущения? А тут все просто, надо понимать, что просто не было рыбы. Если бы начали паниковать, начали менять точки, закормили бы полсектора, ничего бы так в итоге не поймали. Понимали, что просто рыбы нету, надо ее дождаться. Дождались, ничего не меняли, стояли в тех точках. А вы чули, что уже все ваше? Сегодня зранку? Сьогодні зранку, коли поняли, що острі крючки, походу, у них крючки затупілись. Сьогодні зранку і відчули. Ну це якби острі крючки знають причину. То все Тарас Романович. Він сказав, остановіться і... Тарас, ну, так... остановилося. Ми ж його попросили. Він сказав, остановіться, вони остановились. Тарас Романович наш друг. Начнемо, товариш, соратник. Это вам эти, на меморіальні стіни в гаражах. Ну хто где клеїть? Я так всього перечислять не буду. А это вам на год, ну, по крайней мере, пока. Это вам на год. А, кубок Львова. Сейчас мы его попробуем сюда извлечь.
О. Ох. И вручить. Кто у нас главный держатель? Огонь. Вова, запекаешься. Он из чего сделан? Все по-взрослому. О. Ну, поднимай в гору теперь, раз ты главный. Его поднимать, на сам поднимай. Да, ваш он самый главный. Сильный, самый сильный. Во! О! О, все. Команда Кричевичи. Ура! 13-й кубок Львова, здається. Ми ще рахуємо, але вроді 13-й. А де блембочки? То блембочки все діло. Юра доробляє десь. Угу. Бережіть, ну, його, от. Готуйтеся далі. Як зеніце око. Тріть губу нижню. Хто весь рік тере йому губу нижню, той має щастя. Просто ніхто не знав, ніхто не знав. Ну я старий тер своє время, тер і до третього міста дотер. Мало тер. Ну, значить, повинні всі тереть.